З інтерв'ю ви сказали, що Ахіллесовою п'ятою Російської Федерації, цитую, є національні республіки, а не етнічні росіяни. Тобто ви вважаєте, що етнічні росіяни, вони не будуть намагатися розвалити Росію, і це все буде робити тільки там Дагестан, Інгушеція, Ерзя, кубанці та і інші. Чи як це можна зрозуміти? І чому так? Етнічні росіяни не будуть розвалювати Росію. Завдання кожного етнічного росіянина своє до себе – це зберегти Російську Федерацію. І ми бачимо представників цих росіян, Каспарових, Ходорковських і інших там на різних форумах. Вони займаються тим, що вони хочуть врятувати Росію. Вони хочуть показати світу, що є хороші русські. Ці хороші русські знати нічого не хочуть про національні республіки. Нічого. Тому в них нічого не вийде, як би вони намагалися зберегти, але після того, як Росія програє цю війну, а вона вже її програла де-факто, зараз тільки вирішується, яка буде ціна з обох сторон. Після того, як вона програє, не будуть чекати такі в Кавказ, по-перше, по-друге, Бурятія, я впевнений, що вона може відійти першою, навіть отримуючи допомогу від Монголії. Це Якути, дуже цікаво, великі території. Це, може, башкорти, татари. Татар є уряд в екзилі. Нікому не вдасться врятувати, відтермінувати. Так, звичайно. На жаль, багато людей в Україні теж намагаються врятувати Російську Федерацію. Я не бачу інших пояснень деяким діям тут всередині України. Але ми не дамо зберегти Російську Федерацію. Ми теж не дамо. Я вас здивую. Тепер давайте до мапи цієї, що вона означає, тому що ми показували іншу. Я можу до неї перейти. Це, якщо ви наберете Ерзян Мастор, то там і прапор тут у вас біло-червоно-чорний, да? Так. А офіційно я вже згадував який. Ну це неважливо. От ми дивимося оцю, історична територія Ерзянської держави, ніби от Арзамас, як він називається Ерзянською? Арзамас – це Ерзямастор – це країна Ерзян, так само, як Рязань – це Ерзянь, колись це була Ерзянська, і на сьогодні ми вважаємо, що Рязань припинула своє ерзянське існування, коли прийшла Орда, бо московити дуже полюбляють похвастатися, Казань брав, там Рівель брав. А коли ти брав Рязань, ти ніде ніколи не почуєш. Коли хтось брав Рязань, ніхто ніколи не почує. Я думаю, що Орда припинула. Так, дивіться, ця мапа, от вона цікава тим, що вона нам показує, коли ми шукали межі Російської Республіки в Російській Федерації, вона нам прямо вказує, що Російська Федерація, як казав Путін, не має границь, тому що якщо немає кордонів, значить її не існує. Це тупість, яку озвучив очільник так званої Російської Федерації, терористичної організації, по якому плаче тепер уже Гаага цілком офіційно. Тобто Ерзямас і оця от велика Ерзя, Дмитровград, Мелекіс, Равош, Ульяновськ. Ленін, що виходить, теж Ерзян? Так, це не всі історичні території Ерзян. Ми живемо і далі. Але ця мапа була прийнята на з'їзді, з'їздом. Коли ми створювали з Рафісом Кашаповим, це татарин, Вільний Дель Урал, у нас була така установа, що ми не міняємо кордонів, адміністративних кордонів, скажімо так, щоб там не сперечатися. І на цій мапі теж кордон адміністративно-національних республік не порушений. Але за цей час сталося наступне. Російська Федерація практично відсунула себе з правового поля. У нас немає обов'язків, що стосується території, де ми завжди жили. Тобто, от коли говорять, що от Україна перемагає і має бути репарації, має бути має Росія, що там залишиться від неї платити Україні, і це законно абсолютно. А нам говорять так, Ходорковські і хороші русські, а є ще русські і ще лучше, да? Вони говорять так, ну ладно, давайте, от в крайньому випадку ви там на щось можете претендувати, але це не факт. З іншої сторони, в тому, що в нас залишилось з мільйон, з полутора мільйонів, там 400 тисяч, дехто винний. Тому ми не просимо репарації, а в землі свої ми заберемо. І ми знаємо, як їх заберемо. Це не є якесь просто оголошення таке.
Це не ігра, я спокійний, ви звернули увагу, нам не дуже подобається процес, нам потрібний результат. Ми знаємо, як ми це зробимо. Після програшу Російської Федерації, вона розвалиться в будь-якому випадку, це не буде через 10-15 років, це буде найближче рік, 2-3, і ми створимо свою Рязанську Україну, і от Пенза, Ульяновськ і Рязанська область, повірте мені, з задоволенням підуть під крило Рязан. Так, в мене в порядку денному все знову, бо радіо Рома вимикається, як каже Назар, підколює мене. Вмикається радіо Марк. Ну, це цікаво, чому повірте вас, не те, що я не і дуже хочу в цьому вірити, але чому ви такі впевнені, що Пенза і Ульяновськ, що вони це великі міста там. Там багато людей, тобто вони підуть за це. Чому? Дуже важко уявити. Звичайно, якщо розмірковувати, от як сьогодні, дивитись на мапу, дивитись на московське телебачення, звичайно, уявити це дуже важко. Давайте уявімо, що Російська Федерація розсипалася, що Путін чи в Газі, чи де-небудь ще, що оточення десь розбігається, що всілякі з Дунови, там, керівники Татарстанів, Башкортостанів теж тікають, в них не буде вибору ніякого. І це буде жах, повірте, це буде жах. Чи зможе запропонувати щось умовний другий секретар райкому, чи третій десь Пензі, чи де, створити на цій території? У нас на сьогодні є розуміння, яка має бути держава, ми створюємо її основи, ми показуємо, популяризуємо, яка вона буде, вона має бути приваблива, модель ця має бути приваблива. І я думаю, що там виграє не той, хто буде мати силу, тільки силу, виграє той, хто запропонує варіант, який влаштує людей. Наш варіант не може не влаштувати людей в той час. Я навіть це не можу говорити зараз, але принцип такий, це буде острів порядку і спокою, до якого будуть приєднуватись, враховуючи, що там на тих територіях є, дійсно є представники Рязан, і Рязани там є, і села є, навіть і райони є на всіх тих, і Гулянівській, і Рязанській, і в інших місцях. Ви знаєте, я буду скептиком в цьому плані. Мені здається, що коли все це діло розвалиться, має на увазі Російська Федерація, більшість народів, оскільки це населення, яке дуже ватне, ну це м'яко кажучи, тобто воно покручене, просто ментально воно не може дати собі раду, взагалі національні устремління, націоналістичні, якщо так би сказати, вони мінімізовані, і саме процес самоідентифікації не настільки глибокий, як в ТВ, наприклад, а може не більше. Мені здається, що ви просто собі не уявляєте, який це буде виклик, коли всі опиняться на самоті з собою і будуть нездатні до діалогу з собою і до визначення пріоритетів. Так, як це сталося в Україні в 91-му році. Україна прагнула незалежності, боролася, але коли вона от просто стала реальністю, виявилося, що немає кадрів і знань,